Це Ужгородка Леся Бондаренко. Більше 20 років ходила стежкою до своєї ділянки, де мають господарство на вулиці Стрільничій, 94А, що на околиці Ужгорода, на межі Шахтинського лісу. Кілька тижнів тому жінці запропонували купити сусідню ділянку, що спонукало задуматися, як буде дістатися додому, коли наділ хтось придбає, забудує і зведе паркан. Ділянки були виділені ще 2016-17 року, але ми про це не знали, тому що на місці це ніяким чином це не було відображено, не було ніяких меж, ніяких міток, що це земля вже чимось відрізняється від основної частини лісу, тобто це виглядало все як завжди. Майже ніхто з нами не погоджував. Варто додати, мова про ділянки в Шахтинському лісі – це паркова зона, де гуляють і відпочивають ужгородці, набирають воду з джерела і, звісно, не чули, що скоро цією стежкою ходити не зможуть. Добре, вкусно дуже. Ну, через день або через три, буквально 100-150 метрів звідси. Колодязь, по-нашому так говорять. Перший раз чую. Як вам таке? Ну, як можна от ботанічний сад приватизувати, я не знаю. Може, у наших людей за гроші, мабуть, все можуть зробити. Виявляється, раніше ці землі належали Держлісгоспу, а ботанічний сад ужно орендував цю територію. Це було здивування, і коли приїхав трактор, коли приїхала мала техніка для того, щоб тут рити і прокладати паркан, тут зібралися люди, тут мешканці, місцеві мешканці викликали поліцію, тут були представники ботанічного саду, представники УЖНУ, університету, представники мерії, земельного відділу, і з'ясувалося, що так, що справді, що в 2016-17 роках людям тут надані були ділянки під забудову. Тобто, якщо побачити, це дубовий ліс. Жінка звернулася по допомогу до правозахисника, почали розбиратись у ситуації. З'ясувалося, що тут, на цьому місці, зареєстровано незавершене будівництво, тобто будівля, якої насправді немає. Ви можете подивитися, тут на 36 квадратних метрів, тут немає жодного квадратика, клаптика, де б не зростали дерева. У 2016 році, виявляється, тут була будівля незавершена, на яку виготовлена технічна документація і під яку виділена ця земельна ділянка. Але тут і комісія була з міськради, і всі бачили, що тут ніякої будівлі немає. Тому виникає питання, як це таке могло трапитися, і правомірність. Під час дії мораторію, який діє з грудня 2015 року, виявляється, мораторій не для всіх, дві земельні ділянки були виділені, вони вільні, але для того, щоб обійти мораторій, це схема, на земельних ділянках нібито забудована нерухомість, фундамент. Хоча фундамент не є навіть підставою для обходу мораторію. Мораторій передбачає тільки виділення земель, які є під нерухомістю, тобто об'єктом вже сформованим нерухомості, а не якимись там фундаментами чи чимось іншим. В Ужгородській міській раді підтвердили, що земельна комісія по земельним спорам виконкому минулого тижня сюди виїжджала, аби обстежити територію, після надали ряд рекомендацій. Надали рекомендацію земельному відділу звернутися до Держгеокадастру щодо встановлення правомірності оцих виділених земельних ділянок. Потім було звернутися друга рекомендація, якщо не знайдуть між собою консенсу, тобто сторони не домовляться, тоді в судовому порядку вирішувати оці всі спірні питання. Тобто комісія, я рахую, по-перше, несе рекомендаційний характер і зробила з свого боку все можливе. Тобто комісія не може по земельним спорам скасовувати рішення сесії міської ради чи іншої палати, тільки рекомендувати. Місцеві кажуть, будуть відстоювати позицію, планують звертатись до правоохоронних органів для з'ясування законності виділення земельних ділянок у парковій зоні Ужгорода, адже не так багато залишилося в місті відпочинкових зон.